Головний тренер збірної Іспанії з футзалу Хосе Венансіо Лопес провів у Києві семінар для українських тренерів. Звичайно, він не став розкривати усі карти. Дон Хосе тричі приводив іспанців до титулу чемпіонів Європи. На банальне, як вам це вдалося, тренер відповідав практичними порадами. Ознайомив українських колег зі своїми напрацюваннями у футзалі та особливостями методики тренувального процесу. Правила гри знають усі учасники професійних змагань, але переможцями стають найкращі та найсильніші. Пити гравцям своє бачення тактичних схем можна за кілька тренувань, але навчити їх перемогам – це вже фаховість, яка не в останню чергу залежить від обміну досвідом. Я заклав для ваших тренерів фундамент, щоб вони покращували свої знання, кваліфікацію і підвищували рівень команд. Якщо мене запросять знову, я обов'язково приїду до вас з новими вправами.